На понад 15 тисяч євро незадекларованого товару намагався перевести через кордон 46-річний водій автобуса. Подія трапилася сьогодні вночі на митному пості Тиса. Під час огляду автівки з окремо багажного відсіку інспектори виявили товар іноземного виробництва. У картонних коробках були брендові речі, взуття, сумки, 76 штук різноманітних біологічних добавок та 48 сенсорних датчиків для вимірювання глюкози в крові. Останні вартують понад 4 тисячі євро. Очевидно, що товар возиться в Україну з комерційною метою, з уникненням сплати всіх митних платежів. Перевізник відмовився визнавати виявлений товар своєю власністю. Митникам сказав, що перевозили з Франції в Чернівці на прохання мого знайомих людей. Відтак інспектори склали відносно водія протокол про порушення митних правил за статтею 472 Митного кодексу України, яка тягне за собою накладення штрафу в розмірі 100% товарів і з їх конфіскацією. Наразі остаточну оцінку незадекларованого товару визначить спеціаліст-експерт, а суд вирішить подальшу долю брендів.